Ми вже сьогодні зранку провели зустріч з керівниками байкерського руху нашого міста, так, з керівниками клубу «Баламут», які в першу чергу були задіяні у цьому заході. Ми з'ясували так претензії один до одного, пояснили їм свою позицію і, власне, що відбулось, почули їх. І можу довести до вас, власне, відбулось наступне. Проїзд цієї колони заздалегідь, на жаль, не було узгоджено з патрульною поліцією. Тому, власне, патрульні, які здійснювали перекриття на ділянках, не були, власне, попереджені про рух цієї колони.